Дійсно, саме НАТО, як от Північно-Атлантичний альянс, він станом на сьогодні зацікавлений у тому, щоб Україна стала його частиною, враховуючи унікальний бойовий досвід саме українського війська. Ну, я практично уверен, що Україна стане членом НАТО, але я думаю, це стане чуть позже, іменно після нашої победи, не во время війни. І, звісно, Україна буде членом НАТО, войде в Євросоюз, це случиться безпосередньо після нашої победи над російським агресором. Так, ну і також пролунала з уст генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга така заява, що він дійсно впевнений, що Україна готова відвоювати більше територій на тлі підготовки до очікуваного контрнаступу проти російських сил. Цікаво, що ця заява лунала на тлі саме заяви української розвідки про те, що найбільш боєздатна частина російської армії вже знищена в Україні. Тож, про що свідчать такі заяви з боку НАТО, ну і чи говорить це про початок контрнаступу? Ну, во-первых, очень действительно большая часть российских оккупантов российской армии демобилизирована в том плане, что уничтожено очень большое количество российских военных, но сейчас у них вновь объявлена мобилизация, хотят призвать до 400 тысяч, поэтому как бы, ну, расслабляться нам нельзя, я это говорю каждый раз. Я думаю, что еще как бы, ну, сильные бои нас ждут впереди. Так, ну і разом з тим ми бачимо, що антипутінська коаліція, вона дедалі стає міцнішою. Ми знаємо, що якщо Німеччина ще рік тому взагалі ставила палки в колеса і блокувала навіть рішення деякі європейські з приводу надання озброєнь Україні, то зараз ми вже бачимо, Німеччина повірила в Україну, у них там політичні відбулися зміни, і тепер Німеччина разом з Польщею та Україною, вони створили спільне підприємство на території Польщі для відновлення танків, зокрема «Леопард-1», «Леопард-2». Бачимо, що Польща стає хабом, Польща – це стратегічний тил України практично. Як ви оцінюєте зараз формування антипутінської коаліції і як, на вашу думку, ми можемо переконати ті країни Європи, які ще зараз опираються цьому? Я маю на увазі в першу чергу Угорщину і також частково Болгарію, яка через те, що в неї внутрішньополітичні є ще тяжіння, на жаль, до Росії, досі на 100%, на жаль, не допомагає Україні. Ну, во-первых, нам никак не помешает мнение России на то, что, во-первых, нам помогает и Польша, и Германия, и то, что на территории Польши сейчас есть военные предприятия, которые и чинят, и подготавливают и танки, и другие виды оружия. И то, что некоторые страны нам не помогают, даже европейские, это тоже никак не помешает Украине в ее победе и контрнаступлении, и в передаче различного вида вооружения, и в починке этого вооружения. Поэтому я бы даже не волновался по этому поводу. Ну і от згадали про Німеччину і хотілося би продовжити цю тему. От німецький міністр оборони Борис Пісторіус вважає, що винищувачі, якими наразі оперує країна їхня, наразі не є придатними для розміщення в Україні. Знову ж таки, розуміємо, що новий Рамштайн пройшов і питання стосовно надання винищувачів України так і залишилось якби невирішеним. Тож, на вашу думку, чи може бути контрнаступ эффективным без наданной авиации? Я думаю, что даже без авиации он будет очень успешным, контрнаступление, и я думаю, что российских оккупантов ждет очень много сюрпризов в ближайшее время, это ближайшие 2-3 недели. Просто сейчас чуть-чуть должно распогодиться, чуть-чуть погодные условия нам не, скажем так, не в нашу пользу. Но буквально 2-3 недели, я думаю, что мы сделаем контрнаступление, и очень удачное. И авиация, она в принципе, конечно, она бы помогла в этом контрнаступлении, но это не будет, скажем так, решающая, скажем, какая-то боевая единица, которая как-то повредит нам в нашем контрнаступлении. Поэтому
ближайшее контрнаступление будет успешным для Украины и очень проблематичным для российских оккупантов. Так, пане Денисе, дійсно доведеться нам реалізовувати наступальну або контрнаступальну операцію більшою мірою все-таки сухопутними військами і далекобійною артилерією, зокрема реактивною, а також ракетними системами. Ну і, звісно, ядро чи головний стержень цього всього – це бронетанкові війська. Як не крути, 21 століття, багато хто говорив, що танки відійдуть на задній план. Зовсім ні. Танки – це головна бойова одиниця під час наступальних дій. Так от, за підсумками Рамштайну, стало відомо, що Збройні сили України отримують техніку для оснащення 9 танкових бригад. 300 танків – це 9 повноцінних танкових батальйонів, от, якщо так рахувати математично. І ці 9 танкових батальйонів можуть по-різному бути розподілені, можуть бути у складі 9 механізованих окремих бригад. Можна з них сформувати, наприклад, окремі танкові якісь підрозділи в десантно-штурмових військах для штурмових оперативних дій. Леопарди другі швидкі і інші танки сучасні західні, вони швидкі, це можна використовувати. Але от особисто ваша думка, так, яким чином мають бути розподілені танки і бронетранспортери, а також БМП, ось і Бредлі, також і Мардери, які є сучасними і потужними, для того, щоб їх, ну, як кажуть, знаєте, військові, не розмазати по всій лінії фронту, а саме використати так, щоб вони точково вдарили, коли потрібно і там, де потрібно? Ну, во-первых, наше командование очень точно распределяет все танки, всю бронетехнику по линии фронта. Плюс это будут именно конкретные группы и танковые группы. Где-то танки будут помогать и штурмовым бригадам. Но это не будет размазано по всей линии фронта, что просто разбросаны танки по всей линии фронта. Нет, так не будет. Будет именно определенный кулак бронетехники, который пойдет в контрнаступление. И некоторым именно штурмовым бригадам будут тоже выделены там несколько танков, несколько единиц бронетехники, которые будут допомагать в контрнаступлении. Ну и продолжаючи тему важкой бронетехники, вот хотілося б згадати таку тезу російських пропагандистів, оцих псевдоекспертів, які розповідають, що ЗСУ нібито буде використовувати наступну тактику. Вони хочуть за допомогою великої кількості БПЛА з вибухівкою послабити оборону росіян, а потім на цю послаблену оборону вже заїхати техніку. На вашу думку, чи можлива така тактика з боку ЗСУ і наскільки взагалі вона може бути ефективною, враховуючи нинішні реалії? Ну, во-первых, в плане любых беспилотников, любых дронов мы пользуемся ими для поддержки, скажем так. Это не основная часть контрнаступления, они поддерживают и контрнаступление, поддерживают наших военных, нашу пехоту, наши штурмовые бригады, разведывательные различные диверсионные группы. И это как вспомогательный фактор для поддержки наших военных. Как основная часть, скажем так, для войны мы это не берем. Но основная часть – это попутные войска, это танки, это бронетехника. Это основная именно часть, та, которая будет выполнять контрнаступление. И вспомогательная часть – это, конечно, различные БПЛА, которые будут помогать нашим военным. Пане Денисе, дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру «Апостроф ТВ». Денис Десятник, екс-командир ізраїльського спецназу, засновник фонду «Разом за Україну» був з нами на зв'язку. Дякуємо вам і до нових зустрічей. Дякуємо вам.